Коли Тетяна Ткаченко та Марія Хохлова увійшли у зал для виступу, вони виглядали, немов персонажі кіно для дорослих. Одна – дівчина у шкіряній масці, що приховує півобличчя, інша – з наручниками та у поліцейському кашкеті. Однак таке припущення виявилося абсурдним. Дівчата дійсно були в образах з фільму. Проте фільму досить безвинного – «Жінка-кішка». Саме ці сценічні костюми, підкріплені вдалим виступом, принесли Ткаченко та Хохлові минулого тижня звання чемпіонок Європи з черлідінгу. Ті змагання відбулися у Парижі. І ось свою переможну програму серед джаз-дуетів дівчата продемонстрували сьогодні у Харкові. Идея – это полицейский гонится как бы за женщиной-кошкой. Женщина-кошка как бы типа бандит, ну, по фильму там все. И мы как следовали образу фильма. Над цим номером дівчата працювали приблизно 3 місяці. Костюми робилися значно менше – 3 тижні. До речі, у найкращих вітчизняних черлідерок є навіть особиста швачка. А от макіяж спортсменки роблять самі, допомагаючи одна одній. Він оцінюється не менш прискіпливо, ніж артистизм та технічний рівень виконання композицій. Зокрема, сьогодні серед елементів макіяжу у черлідерок збірної України було каміння, приклеєне під очима. Ні, не трудоємко, ми вже навчились, кожен раз так робимо. Камні клею, щоб блистеть. А ще правила черлідінгу демократичні стосовно гендерних вимог. Наприклад, у змаганнях хіп-хоп-дуетів абсолютно немає значення, пара складається з 2 дівчат або з дівчини та хлопця. Зокрема, дует з Донеччини Маргарита Наумова Влад Шульженка відчуває себе цілком органічно. Тим більше саме такий склад дуету дозволяє їм розповісти під час виступу любовну історію, що закінчується перестрілкою. Всі підтримки роблять на мужчин більше. От. Мені це подобається, я і займаюся. Мужчин ніяк, як же, ну хто нас буде тримати? Усього ж під час розіграшу Кубку України були визначені переможці у 12 дисциплінах. Географія міст, у яких мешкають чемпіони – Київ та Харків, Донецьк та Одеса, Дніпропетровськ та Суми. Віталій Лапскір, Володимир Борох, агентство телевідення «Новості».